будь ласка, самий перший дизель на Шевченко йде. 10-10 відмінили, в 6 оте. 6-12, потім 7 ранку, а потім аж 14-26. Так нині працює довідкова залізничного вокзалу. Потрібну інформацію запитувачі отримують просто неба та через відчинені двері. Усередину пускають для купівлі квитків і для доступу до потягів. Я, наприклад, сьогодні по радіо ранком передавали Ольга, кореспондент Ольга, і вона передала, що перший поїзд пішов у 6.15, от, а слідуючий буде у 10.15. Я прийшла, його немає, кажуть, відмінили. Актуальний розклад залізничники розмістили просто при вході. Тут дані про приміські поїзди і про міжобласні. Щоправда, з Черкас від сьогодні курсує лише один потяг до Києва. А ще сьогодні на вокзалі зібралися охочі повернути гроші за квитки на скасовані під час карантину потяги. Серед них і пані Галина. Жінка скаржиться, приходить до вокзалу не вперше, проте досі своїх кровних назад не отримала. Керівництво вокзалу наразі коментарів не дає. Треба чекати дозволу з Києва. Я, звісно, вважаю, що це взагалі безобразие. Я здала білет 18 марта, до сих пор мені не вернули гроші. І я вообще-то иностранный гражданин, и я могу уехать в любой момент, но деньги сказали, когда наторгуют. Это как понять? Войти туда невозможно, и не только мне, всем другим тоже. Все стоят у двери и все. Маска, рукавички, дезинфекторы, все есть. Проверяем температуру. Радостный концерт тоже. А так свою готовність до роботи демонструють водії міжобласних маршруток. Перевезення, запевняють, здійснюють за звичним графіком. Пасажирів навіть у перший день не бракує. Як пенсіонеру платити гроші на нелегальних перевізників, у мене немає таких грошей, які там по 3-4 тисячі гривень. А ті квитки, які продаються, я зможу купити і поїхати до своїх рідних. Задля безпеки пасажирів нині автостанції працюють з певними обмеженнями. Не всі служби працюють в автостанції. Є рекомендації про переведення, продаж квитків через інтернет. Наприклад, зали очікування заборонено, щоб працювали. Також є вимоги по прибиранню приміщень, ручок, дверей, там, різних поверхень, з якими можуть люди контактувати. Ми намагаємося виконувати всі ці вимоги. Понад тиждень тому на Черкащині вже відновив роботу приміський і внутрішньообласний транспорт. Так, забиті. Конкурируюча фірма. Наоборот, мало, звичайно, і звичайно. Понад півсотні яхтсменів готують свій транспорт до виходу у Черкаське море. Капітан яхти «Меверік» Юрій каже, минулоріч у своїй категорії на перегонах першість так і не вдалося взяти. Тож цьогоріч до старту вітрильного сезону готувались ретельно. Трохи попрацювали з підводною частиною, намагалися зробити її більш гладенькою, щоб зменшити стильця об воду. А от капітан яхти «Адміраль» цьогоріч у своєму класі на перемогу не розраховує. Мовляв, подальша участь не по кишені, адже з кожним туром зростає і ціна перемоги. Не вистачає вітрил, вони дуже коштовні. Оці вітрила, що ви зараз бачите, стоять приблизно 2,5 тисяч євро. Але ці вітрила далеко не найкращі. А от пан Олексій бере участь у змаганнях заради задоволення, а не перемоги. Каже, яхта в нього не гоночна, а прогулянкова. Ти чувствуєш себе єдиним цілим з природою, з вітром, з водою. Нравиться от іменно компанія людей, ребята, які тут присутствують, ну і сама атмосфера соревнувань. Просто як єднання друг з другом. Ми, вроді би, противники, і в то же время, во время гонки, улыбаемся, приветствуємо друг друга. У сьогоднішніх змаганнях планують брати участь у тричі менше яхт, ніж зазвичай. Голова правління яхт-клубу пояснює, через карантин та кризу учасники змагань не встигли підготувати свій транспорт. Це такелаж, це вітрила, це треба корпус підготувати, ніші зробити. Ну, багато роботи, це дуже така кропітка і дуже дорогостояща робота. Тим часом яхти вийшли на середину Дніпра і готуються до старту.
Команди на яхтах зараз пробують вітер, пробують, з якого боку їм краще заходити на старт, виміряють час, який необхідний для того, щоб пройти від точки А до точки Б. На воду сьогодні вийшло півтора десятка яхт. Їхнє завдання – прийти від яхт-клубу до Червоної Слободи і назад якомога швидше. А це понад 20 кілометрів водними просторами. Судді кажуть, погода для змагань ідеальна. Вітер є, хороший, свіжий, саме то. У своїх класах перші займають яхти «Кайман» і «Веста». Капітан останньої відкриває секрет успіху. У мене чудова команда, яка дозволяє мені змагатися і перемагати. Одразу після фінішу черкаські яхтсмени почали приготування до чемпіонату області. То відбудеться вже за тиждень. Доти всі яхти клубу вже мають вийти на воду. Тут не те, що дихати, стояти бридко, запевняє місцевий житель Олександр. Чоловік живе у сусідньому із лісом селищі Орбіта. Каже, саме з тамтешньої каналізації бруд і тече у ліс. Ще минулої весни попід дорогою комунальники з Рацевого розрили забитий каналізаційний колодязь. Ну, озера ще такого немає. Ну, тому що тут пісок, і пісок дуже швидко впитує воду. Вниз фільтрує, чим земля. Якби тут земля була, то тут було озеро з добрим французьким запахом. Скільки нечистот уже накопилось у ґрунті, чоловік навіть боїться уявити, адже стоки течуть цілодобово. Тим часом жителям Орбіти комунальники справно виставляють рахунки за водовідведення – 70 гривень за кубометр нечистот. Ось ж стоки, ну, якоби що вони їх очищають і качають. А по факту ніхто нічого не робить. Селяни неодноразово повідомляли про озеро нечистот і в сільську раду, і в Чигиринську райадміністрацію, та все марно. Сьогодні на місце забруднення приїхала вже екологічна інспекція. Працівники лабораторії побаченим шоковані. На місці вони заміряли площу розливу та відібрали проби забрудненого ґрунту. Те, що це звичайна каналізація, в екологів жодних сумнівів. Тобто амоні, нітрати, фосфати, які притаманні каналізаційним стоком. Це є порушенням. Цього не повинно бути. Ви ж подивіться, яка тут красота. Це повинно все очищатися. Чому стоки зливаються в ліс, у сільській раді Рацевого пояснити ніхто не зміг. У кабінеті керівника тамтешнього комунального підприємства порожньо, а сільська голова небагатослівна. Вибачте, я зараз коментарі по телефону ніякі давати не буду. Прошу вибачення. Результати відібраних проб екологічна інспекція оприлюднить за кілька днів. Надалі екологи планують перевірити тамтешніх комунальників та сільську раду, після чого звернуться до правоохоронних органів. З криками, скандалами та ледь не з кулаками жителі Ірклівської ОТГ намагаються відстояти місцеве паліативне відділення райлікарні. За роки оптимізації повноцінний медзаклад і без того перетворився на філію Чорнобаївської лікарні. Та вже до середини липня відділення планують зовсім закрити, тоді як пацієнтів перевести у райцентр. Місцевим така альтернатива не до вподоби. Я в Чорнобаї лежав. Мене з Чорнобая привезли. Разве можна його там? Там взагалі поміщення маленьке, сиро, тісно. Капають он здесь кожен день, щоб я жив. Жив я. Медики розповідають, Ірклівське паліативне відділення налічує 10 ліжок і завжди переповнене. Нині ж і люди залишаються без лікування, і понад десяток працівників потрапляють під скорочення. Пані Людмила присвятила лікарні вже понад три десятки років. Повідомлення про закриття відділення жінка сприйняла зі сльозами на очах. Каже, альтернативного місця роботи ні їй, ні її колегам районна лікарня не пропонує. У зв'язку з браком коштів на 50% бюджету району зобов'язуємо, що буде скорочений штат працівників. Ну, надіюсь, буду йти на вислугу, якщо не відмінять. Більше варіантів нема. Заступник директора Чорнобаївської лікарні запевняє, закриття Ірклівського відділення – вимушений захід. На утримання філії щомісячно бракує майже півмільйона гривень і брати їх ніде. Що робити із звільненим персоналом – посадовець поки не знає. А от пацієнтів, запевняє, район прийме залюбки.
Як вони до нас звертаються, ми їх лікуємо повністю, без питань. Закриття Ірклієвського відділення підтримують і в області. Якщо б була загроза життю людини, то Ірклієвське відділення би людину не врятувало в будь-якому варіанті. Це має бути багатопрофільна лікарня, в якій хоча б є реанімаційне відділення, в якій є можливість робити оперативне втручання, де є кваліфіковані медики. Тим часом доведені до відчаю жителі Ірклієвського ОТГ вже збирають підписи під зверненням до Верховної Ради та Кабінету міністрів, аби владці втрутились і допомогли вирішити проблему. Коли був конкурс, от це перший СУП, вторая сантехбудконструкція. Так? Управлінська компанія «Нова якість». Уже рік пані Наталя ніяк не може розібратись із платіжками за квартплату. Минулої весни понад 800 багатоповерхівок у Черкасах перейшли в управління до приватної компанії. Відтоді тарифи зросли майже втричі. А от кому платити, містяни й досі не розбираються, бо управитель двічі мінявся. Так как родители у меня пенсионеры, они не могли понять. То есть я сидела, разбиралась. Это конкурс выиграла компания «Сантехбудконструкция». Потом через 2-10 дней приходит «Новая якість». Через такий калейдоскоп із назвами черкасці не поспішають платити за надані послуги. А той же приватник тим часом на додачу до утримання будинків ще й узявся вивозити негабарит. Через це вже рік комунальну сферу Черкас просто лихоманить. Майже 40% містян ігнорують платіжки приватної компанії. Нещодавно управлінці почали засипати неплатників позовами про стягнення заборгованості. Права таких жителів взявся захищати адвокат Валерій Макеєв. Він запевняє, компанія «Нова якість» не має юридичного права не тільки вимагати оплати наданих послуг, ба навіть надавати їх. Ми, правники, переконані, що і перший конкурс був неправедливий, і інший конкурс неправедливий. Сьогодні це оскаржується в судах. А в нас є переможець з одним кодом ЄДРПУ, а виконують послуги за переможеним конкурсом 40+ інших осіб з іншими кодами ЄДРПУ. От в управлінській компанії всі закиди на свою адресу називають відверто популістськими. Мовляв, за цей рік її перевіряв і антимонопольний комітет, і фіскальна, і звідти жодних зауважень, навіть через перейменування. «Нова якість» є правонаступником «Сантехбудконструкції». Тобто цю роботу виконувала «Сантехбудконструкція» і передала право виставити платіжки своєму правонаступнику. Це теж перевірялось неодноразово. Ми бачимо зараз пусті сенсації на рівному місці, без посилання на факти. Тим часом виконком вирішив таки розірвати договір із управлінською компанією на вивезення сміття. Цю пропозицію за зверненням депутата міськради Олександра Радуцького подав секретар Ярослав Нищик. Її одноголосно підтримали 8 членів виконкому. По вивезенню негабаритних відходів це є підстава, не підписання договорів. По управителям будемо вивчати, зокрема, і те, як був проведений конкурс, зокрема, чому цілий ряд комунальних підприємств, засновниками яких є Черкаська міська рада, були не допущені до участі в конкурсу. Я сподіваюся, що до 1 вересня все-таки ми вже розторнемо і попрощаємось з новою якістю щодо цієї послуги. На сесії Черкаської міської ради ми також розглянемо це питання. Утім, комунальні війни в Черкасах на цьому навряд закінчаться. Приватник уже збирається до суду скасовувати це рішення виконкому. Цей садочок у середмісті Черкас вже третій місяць під замком. Замість дітей приймає їхніх батьків. Щоправда, лише на вході. Цей дошкільний заклад, як і ще 55 у місті, на карантині. З персоналу тут тільки завгосп. Жінка каже, профільний департамент про відкриття поки мовчить. А коли дозвіл буде, навіть боїться прогнозувати. От зараз на третьому поверсі у нас йде ремонт. От, роблять туалети. Ну, в ближайшее время, ну, мені кажется, за ці дві тижні їх зроблять. Ну, а я ж не начальник. Поки садочки стоять порожні, вдома залишаються понад 10 тисяч малюків. Батькам уже вривається терпець. Доть, що ми малюємо? Давай намалюємо. Що ти будеш малювати? Будеш садочок малювати? Сонечко, давай намалюємо. Сьогодні під стінами Черкаської мерії справжній батьківський бунт. Матусі сподіваються хоч так привернути увагу чиновників. Постійно прив'язані до дітей, жінки не можуть повноцінно працювати, аби забезпечити родини. Ганна – самотня мама. Каже, вже третій місяць працює дистанційно. Утім, її керівництво не задоволене такою роботою. Я фактично не можу вийти на роботу. За квартиру треба заплатити, дитину накормити, одіти, бо вже літо йде. У мене такої можливості немає.
Ну, реально, це просто без вихід. Як тільки на посадовці виходять із мерії, жінки завалюють їх купою запитань. Мовляв, уже від завтра уряд пом'якшує карантинні заходи, а про відкриття садочків – ні пари з вуст. Заступник міського голови пояснює, проблема зараз у ПЛР-тестуванні. Усі працівники дитсадків не можуть одночасно його пройти. Міністр сказав, без цього не можна і все. 50% це вимога така для відкриття садочків. В інших містах, як це так? Давайте президенту писати листи. У міського голови версія інша. Над відкриттям садочків зараз посилено працює профільний департамент. Проводяться всі комплексні заходи для того, щоб у вівторок відкрити садочки. Всі відкриються чи поетапно? Всі. Батьки ж дітлахів уже налаштовані рішуче. Обіцяють, якщо садочки з наступного тижня не запрацюють, дитсадок відкриють прямо у стінах мерії. Ці трактори – перше надбання Хлестунівської ОТГ. У новостворене комунальне підприємство їх закупили півроку тому. Все коштом державної субвенції для розвитку громади. Фронт робіт у тутешніх працівників чималий – 5 навколишніх сіл. Нормально все, вбираємо ці свалки, кладовища вбираємо. Все по селах, мусор, все. Обкашувати будемо дороги, косілку придбали громаду. І це далеко не весь перелік можливостей, які відкрилися перед селянами після створення громади. За 2 роки життя місцевих кардинально змінилося. Утім, розвиток підприємства, як і самої Хлестунівської ОТГ, нині під великим питанням. Геть руки від громади! Геть руки від громади! Так люди стали на захист своєї громади. Усе через рішення обласних чиновників приєднати до їхньої громади ще 4 населені пункти. Райцентр, Городище та 3 сусідніх із ним села. І все це, не спитавши людей, кажуть місцеві жителі. Проти приєднання до Городища, тому що ми там жили вже. Ми там були і ми бачили, і знаємо, як це вибивати кожну копійку на щось, щоб зробити хоч щось. Перекривати нам дихання такими вчинками, я думаю, що це дуже підло. Голова ОТГ запевняє, їхня громада самодостатня. Попри оптимізацію, тут вдалося зберегти всі садочки та школи і навіть підняти зарплати їхнім працівникам. І це все з бюджетом у 38 мільйонів гривень. Та люди побоюються, що всі надбання зникнуть з приєднанням райцентру. Городище буде керувати тими коштами, які будуть надходити в Городищенську об'єднану громаду. Ми вже цього не зможемо робити. І невідомо, як воно буде. Можливо, зачиняться школи, садочки зачиняться. У Городищі про об'єднання з Хлестунівською громадою почули зовсім недавно. Принаймні так у телефонній розмові повідомив тамтешній міський голова. Та в укрупненні громад посадовець нічого поганого не вбачає. Якщо така йде укрупнення, це оцього не уникнути, то треба створювати на території району одну громаду. Все, більше вам нічого не скажу. До побачення. Ініціатором такого об'єднання стала Черкаська обласна державна адміністрація. Там кажуть, ОТГ хоч і має майже 40 мільйонів, та левова частина бюджету йде на утримання керівного апарату. Це понад 9 мільйонів гривень. Бюджету розвитку громади на цей рік немає, тож укрупнення їй не уникнути. Там немає практично бюджету розвитку. Ну, якщо утримання, бюджет утримання, то да. Умовно кажучи, яким чином ще побути в тому стані, в якому у нього зараз є, там рік чи два, а потім буде те ж саме, вони будуть казати, що у нас нема на утримання того. Тим часом жителі громади кажуть, якщо чиновники всупереч їхній волі таки створять Городищенську ОТГ, будуть вдаватися до радикальних дій.